Заячий калач. Вірші. Сорочаче ім'я. Хитра тітонька сорока, зовсім не сорокоока. Важить гном сорокопут, 40 грамів, а не пуд. Зла осельня до знемоги, дріботить сороконого. Ось і має 40 я, це сорочаче ім'я. Голубина пошта. Доня голубонці пише листа, дружать, мов сестри вони. Голос відлунює понад міста і золотисті лани. Доня з голубкою шле у світи кільчик своєї коси. Ти над розлукою, рідна, лети, ніжне словечко неси. Перекликаються думний Дніпро і мелодійний Дунай. Ронить голубонька біле перо, доброї звістки чекай. Веселики. Ой, радіє веселочка, намистами грає. Повертають веселики до рідного краю. Повертають журавлики шнурочком нерівним, наче білі кораблики в річках України. Є принади і Волинька у теплому краї, та немає там доленьки, Дніпра там немає. Оля і дощик. Оля, Оленька, Олюня, чапаньки, чап-чапки, жовта шапочка, манюня, ціпаньки, курчатко. Це не дощик нашу Олю доганяє шпарко, це на Олю в синій льолі з неба впала хмарка. Ішло качатко. Ішло качатко, клишоноге, не питаючи дороги, так ходити не годиться, скаламутило водицю. У калюжі дощовій, сварить Оленька, не смій, не доторкуйся до дна, бач, водиця вже сумна. Словечко. Спить веселка на росині, мчить метелик синій-синій. З дідусем цікаво Олі находилися у полі. На стежині побігайка доганяє діда Знайка і спливає недалечко ще нечуване словечко. Новинка. Ліпить Оля з пластиліну, балалайку, мандоліну. Є у неї ще й новинка. Що це, Оленько, драбинка? Видно, Олі вже набрид я. Не драбинка це, а бриндя. На пляжі. Ну і засмагла, каже мама. Ти вже не гретянка. Ні, обурюється доня, я українтянка. Заячий калач. Ох і весело купатись у прозорому ставку, сохне донечка кирпата, мов русалка на піску. Надивилися чимало, накупались досхочу, нам за це подарувало зайчиня по калачу. Таємниця. Татові Галюня каже по секрету: «Мамі я малюю зайця у береті». З мамою Галюня тишком на папері татові малює мишку і пантеру. Мальва-чарівниця гріє нашу хату, Галя таємницю вміє малювати. Подяка. Галя птичкам носить воду і криничну прохолоду, а зухвалі співаки носять Галі пісеньки. Хитрий Буратіно. Галя виросла під осінь, сад читає по складах. З Буратіно довгоносим на каштанчик погляда. Він гойдається, мов зірка, в золотинках порошин. Галя тягнеться до гілки: «Буратіно, поможи!» А хитрющий Буратіно ніс у землю і мовчок, бо колючий і противний той зелений їжачок. Дарунка. Жовтий, мов жаринка, песик у даринки, люботряс і рюмса
Куцохвостий Рюма радісно Даруся носить у ладусях песику дарунки, бо ж вона дарунка, має песик Рюма м'ячика із гуми, смачно м'ячик гризти, але важко їсти. Хоч веселий Рюма, та в очах задума, подаруй даринко Рюмі мандаринку. Перелітні класи. Даринка вже крилата, мов ластівка ясна, стрибає по квадратах, із класу в клас вона. Тут гаятись не треба, даринка скік та скік, над хмаркою від крейди перелітає рік. Вересень. Росами довкола бризкає наш день. Вересень до школи з книжкою іде. Зайчик по галяві скаче навпрошки, сонечко смагляве котять хлопчаки. Вісником упертим лине лелеча, світиться планета юна, як дівча. Хилить горобина грона вогняні, мирно голубіє глобус у вікні. Купальська вода. Накрапала, накупала з неба янгольська роса. Що упало, не пропало, і вербичка підросла. Ми вербичку біля річки, наче гостю обняли, і веселку семирічну їй у коси заплели. Опускався з неба бусол, бігли дітоньки сюди, помолодшала бабуся від купальської води. Мама сонях вишиває. На віконечку зайчата грають, мов артисти. Мама в сонця позичає нитку золотисту. За росою спочиває літо на квасольці. Мама сонях вишиває ниточкою сонця. Біла казка. Ох, не хочеться у брід, що це за вода? Перескочив річку дід, біла борода. Скинув шубу дорогу, стійно загукав, і спинилась на бігу спінена ріка. Вітер свиснув над садьми, наче печеніг. Білу стежечку зими зайчик перебіг. Зимове сонечко. Ох, тріщить мороз лихий, замело усі шляхи, за вікном лютує стужа, Оля в ліжечку нездужа. Сонце в шибку загляда, в нього теж якась біда. Чорно каркає ворона, в сонця горличко червоне. Новорочок. Між льодами звіддалік дибуляє дідорік, а за дідом цок-цок-цок чудодій новорочок. Сіє зерна з рукава, снігом землю покрива, на дітей рівняє крок, і росте новорочок. Він ялинку нам несе, бо великий він, і все.